Пані Рапанова, запрошуємо всіх з великим задоволенням на центральне протистояння 7-го туру. Команди, які до цього не зазнавали гіркоту клубу «Совсерв», йде в правий фланг, протягнув м'яч, прострілює, але не буде голу. На жаль, Назар Саламаха не зумів. Чудовий гол, але тим не менш чимось мені нагадує своїм стилем Горощука. Правда, Узіл був шлюгою, а Горощук правша. Атакує Саламаха, стріляє досить непогано, обороняється Хмурич. Готує першу четвірку, я так розумію, від брата Назар, елегантно втік від цієї опіки, віддай же ж праворуч, Стень намагався прошити суперників. Ну і у підсумку лише кутовий удар. Той стріляє на дальню стійку, перевозник, його удар 1-0, Ядвантєс вийшов вперед, браво! Після передачі Муначкова Кирило Перевозник забиває. О, зараз прекрасно. Дуже довго Павлочук на шука вигідну позицію. Горощук під поперечку Яворський на висоті. Ще один сейв голкіпера. Двома четвірками повноцінно зараз грати Совсерву. Саламаха, його удар. Не було тут жодного рикошету. Продовжуватиме грати Совсерв. Чухна. Пробиває досить непогано. Стійка рятує команду Едвантіс. Підставляється вкотре Сергій. Віддає передачу на Павлочук. Ну Стень над поперечкою летить Кіріани. Підійшла до Назара Саламаха Рошак. Правша Назар Саламаха може стріляти з цієї позиції. Ряворський якісно грає. Повертається команди на заключну 20 хвилинку центрального протистояння 7-го туру першої АТ-ліги. Совсер мінімально поступає. Гоняється зараз Сергій Саламаха. Вільваш, його удар повз ворота, але тим не менш чудово зараз. Можливо, зараз це вдасться зробити Стеню. Удар повз ворота, яку прекрасну нагоду марнує Совсерв. Квесні може пробити з цієї позиції, робиться досить непогано, був мінімальний рикошет арбітра Горощука, то і проти Кирила Перевозника. Саламаха може стріляти з цієї позиції, поперечко, не бачив момент удару Ростислав Яворський. А як без фолу зіграв Білоус, випередив Саламаху, Перевозник іде на дубль удар повз ворота, але який прекрасний шанс марнує 17-й Ігор Ядицько. Разом стояти у стінці. Вийшов Ростислав Яворський із воріт. Удар! Немає голу, на жаль, але дуже близько було, яка летіла перед із його володіннями. Горощук! Удар! А тут же сев Яворського! Прекрасно! На епізоді Рошак і компанія Стень. Вихід 2-2. Олег на Горощука та й пробиває. Прямісінько Ростислава Яворського. Контрає м'яч. Віддає на Дицького. Вихід 2-0. Дицький! Молочков! Удар! М'яч не влучає у сітку з внутрішньої сторони. Так, надія залишилась. У Совсерву передача, удар, гол, 1-1, Саламаха! Провалилися у захисті гравці Едвантісу, не забили і за це поплатились. Працювало правило. Поєдинку першої АТ-ліги у гру, є ще 45 секунд, потужний удар від Саламаха, який зрівняв рахунок на табло.